Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Рада, що завітали. Ну що ж, настав цей день, коли я буду займатися цією територією. Докупили ми агроволокно ще з мамою і вже можна розпочати роботу. Тільки тут в мене ще, бачите, доплюсувався бур'ян, тепер треба це все забрати. Ну, звичайно, можна його залишити, але я хочу, щоб було чистенько, щоб мені там вже нічого не росло. От, подивіться, який. Навіть не видно між тим бур'яном тюльпанчик такий. Малесенький, малесенький і розпустився, але красунчик. Не пам'ятаю, чи це з Флоріум, чи це з агромаркету. Точно не пам'ятаю. Ну що ж, буду я це все зараз забирати. Весь цей бур'ян. За цим бур'яном не видно основних рослин, які тут є. Буду забирати старий оцей бордюр. І будем робити роботу. Сьогодні вітряно, але робота повинна робитися. Ну що ж, травичку забрала. Бачите, в мене є така хвилька. Забрала вже бордюр, витягнула. Як думаєте, що я його викину, то ні. Він обов'язково мені ще пригодиться. От. І в мене тут є агроволокно теж встелене. Тут де-не-де в деяких місцях воно навіть більше заходить. Тому отак все. Той рівчачок, де було, затоптала. І відгорнула трошки агроволокно. А те нове, яке купила, коли буду тут застеляти, то зверху на це і так притисну. Думаю, познаходжу якісь старі цвяхи, де-не-де камінчиками, тому буду так виходити з положення. От стільки того всього. Тому сьогодні буду, певно, тільки цю частину, а цю не знаю, чи сьогодні вже почну робити. Надіюся, встигну сьогодні тільки з цією. От зараз трошки притопчу тут землю, щоб була така більш-менш рівна. Тому що там в мене більше така ямка, тут більше верх, так. Тому постараюся трошки вирівняти і буду застеляти вже агроволокно. Ну, але правильніше, перед тим, як стелити агроволокно, треба зробити бордюр. Для нього місце. Це ж я забула, що це треба все вкопати. Ось так, щоб було гарно він собі лягав. От, ще мені кусочок залишився, і тоді вже будемо стелити агроволокно. Ну що ж, друзі, бордюр в мене закінчився. Щоб продовжити, тут у нас є підказка, як можна зробити. Треба вирізати верхню частину, цей кружечок. Її саму обрізати теж повздовж. От, і виходить, що ми ту, що відрізали, робимо її вужчою і запихаємо всерединку наш основний бордюр і тоді з'єднуємо з тим, що ми доповнюємо. От. Ну що ж, я так і попробувала. Пилочкою зрізала, тому що ножиком не пішло. Обрізала, ось такий в мене вийшов. І зараз буду пробувати туди запхати. Погляньте, дійсно працює метод. Якщо вже навіть я впоралася, то значить це легко. От, і буду зараз ось цей кусочок ще. Теж вже відрізала, меншу відміряла собі, тому що мені всю не треба частину. Ну, всіх 10 метрів. Зараз з'єднаю і далі дороблю.
Ну що ж, друзі, закінчила я. Вчора вечором вже не встигла вам показати, тому першим ділом зранку. От такий готовий результат. Мені дуже подобається. Вже якесь більше закінчення. І бордюр цей мені гарніше виглядає, ніж попередній. От кора, звичайно, що відрізняється від старої, але то нічого, вона з часом теж потемніє. Отак ми засипали. Я ще докуплю, поїду з часом, звичайно, не все зразу. Це в мене дрібна фракція, а купиться така більша. Мамі мої подобається більше, щоб були більші, тому треба буде досипати такої ще зверху, де не йде, так, щоб воно якось все разом в перемішку було. От. Чоловік мені поробив ось такі скоби з дроту саморобні. Я їх так де-не-де попришпиляла, бо тому що я більше раніше використовувала звичайні цвяхи, такі старі, знаєте, поржавілі. Знаю, що продаються готові, але ж це все гроші, тому виходимо з положення, як можемо. Тому він мені поробив такі от саморобні, і прекрасно вони мені з'єднують такої величини. От, і їх теж не видно. Напишіть мені в коментарях, як вам, чи подобається, тому що мені дуже подобається і всім моїм подобається. Такий більше плавніший перехід, ніж попередній раз був, ніж попередній вигляд, як воно виглядало. Якось так цей. Це з якої сторони стати, так воно плавніше. Отут, де моє з'єднання, ось, бачите, не дуже сильно кидається в очі, але то таке. Інакше я зробити не могла. От. От сюди я закінчила. Тут ще буду доробляти, тому що тут дуже сильні такі вигини, і хочеться теж зробити плавніше. От. От таке в мене було сьогодні відео. Кому сподобалося, підтримайте мене вподобайкою за мою працю. Підтримайте мій канал україномовний. Когось якісь є питання, будь ласка, задавайте, я всім відповім. Чим можу, тим поможу, як кажуть. Що знаю, тим поділюся. А ще одне, дивіться, я досадила сюди нарцис. Такий класний, світлий. Думаю, в мене там є, і там в тій частині попався в перемішку з таким білим, тому я викопала, посадила сюди. Думаю, теж буде красиво. Дякуємо всім за перегляд, за вашу увагу, за ваші підписки. Всім бажаємо вам гарного дня, мирного, спокійного і до нових зустрічей!